Село Пирогівці Хмельницького району. Саме тут нещодавно відремонтували шматок траси, яка поєднує Хмельниччину із сусідньою Вінницькою областю. Нова дорога рівненька, без латок і ще зі свіжою розміткою. Комунальники дають на неї 8 років гарантії, а далі за вимогами має бути знову ремонт. Це того так і в нас виходить, що наші дороги втратили свою несучу здатність через те, що пройшло 3-4 міжремонтних періоди. Дорога – це як і одежа, як і все інше, потребує постійного нагляду і постійного ремонту. Через 7-10 років повинен проводитися поточний ремонт по всій протяжності, але це дуже об'ємний обсяг фінансування. Ну і через 15-18 років – капітальний ремонт. Єдиний мінус нової дороги – це її протяжність. Всього 2 кілометри 300 метрів. Цей шматок траси обійшовся бюджету більш ніж у 8 мільйонів гривень. Всього на Хмельниччині понад 7 тисяч кілометрів доріг загального користування. Щороку вдається підлатати близько 30 кілометрів. Решта чекають своєї черги і грошей. Профінансовано 192 мільйони з бюджету держави коштів, всі кошти використані. Звісно, це надзвичайно невелика сума. До сільських населених пунктів нам потрібно сьогодні більше приділити увагу. Разом з тим органи місцевого самоврядування дають співфінансування на виконання дорожніх ремонтних робіт. Я думаю, ми надіємося на те, що в наступному році буде сформовано дорожній фонд. За підрахунками експертів, щоб відремонтувати українські дороги, треба 10 років і щонайменше 500 мільярдів гривень. Для Хмельниччини сума скромніша, але все одно космічна. 95% автошляхів Хмельниччини не бачили капітального ремонту по 30-40 років. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.